прогноз погоди на 4 серпня. Схід сонця 5 година 42 хвилини, захід 20 година 12 хвилин. Місяць у рибах, 19-та місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури плюс 13 в Миколаєві був зафіксований у 2009 році, а найвищий плюс 38,1 у 2010 році. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру, 10 серпня 2017 року у Миколаєві та області очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер північно-східний від 5 до 10 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15 годину дня в місті сягне позначки 762 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 29%. В Миколаєві нічна температура плюс 22 градуси, а в день плюс 35 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується плюс 20, плюс 22 градуси, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 34, плюс 35 градусів.